тут у нас дійсно жахливі події відбуваються. Ми в оточенні і до нас ніхто не може прорватися. Такі слова почула від свого чоловіка Олена Яворська, коли телефонувала йому 22 жовтня. Боєць Вінницького батальйону разом із 14 земляками зараз на 32-му блокпосту, що на трасі Бахмутка на Луганщині. Він розповів, останні їжу, воду та теплий одяг їм привезли 19 жовтня, але все знищили під час обстрілів. Найстрашніше, військові вже четвертий день без води. Попав на днях снаряд в те місце, де вони ховали воду. Виходить, води немає. То ми якби говоримо, що добре, що цей дощ іде чи мокрий сніг, щоб вони могли там щось попити. Рідні бійців забили на сполох. Ще декілька днів тому речники РНБО повідомляли, на 32-му блокпосту все добре, усім забезпечені. Що там насправді відбувається, вирішили дізнатись у Андрія Сенченка, який зараз очолює комісію з розслідування подій під Іловайськом. Вони переживають за те, що в умовах перемир'я до них не підійде допомога, так як до них не зможе ніхто прорватися туди, тому що вони в оточенні і в них немає команди відстрілюватись. А перемир'я закінчиться після виборів. А ви знаєте взагалі про цю ситуацію? Тому що АТО висвітлює, що допомога є, вони не в оточенні, що все добре. Ви будете з ними зв'язуватись? Більше рідним розповів помічник вінницького губернатора. Запевнив, Анатолій Олійник зв'язався з командуванням бійців на 32-му блокпосту ще до пікету. Люди в оточенні і зараз ведеться операція по їх розблокуванню. За інформацією рідних, зараз на блокпосту майже 150 українських військових, 4 з них мають легкі поранення. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».